тобі це і нема завтра. Ну так сказали мені, я знаю, я тільки за це мені спробуватися. Ну, давай, литричка йде, давай. Так, Льоня, беріть сумки, Вася, литричка йде. Така, які знаходять, то що буде? Ні, підобрати, ну, я просив, що ти ця. Ти, що ти, так, ти сумки, що побачиш. Ні, заходь, там займає місто. А ти дивися, скільки вагонів. Більше вагонів, там і 6 вагонів, там і 5. Вагонів